Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І зараз ми поговоримо про те, що в Дніпрі та й в Україні дозволили працювати ресторанам та кафе на літніх майданчиках. У нас в гостях співвласниця одного з ресторанів Дніпра, Анна Сарвіра, яка і розкаже нам, що ж змінилося в роботі ресторанів і які нововведення приживаються або не приживаються в цих ресторанах. Доброго дня! Доброго дня! Розповідайте, з якого дня ви вже почали працювати і що нового? Працювати почали з понеділка, з 11 числа. Що нового? Ну, тобто обслуговування з дотриманням всіх норм зараз відбувається. Працюємо в засобах особистого захисту, ну, тобто офіціанти, адміністратор, кухарі. В масках, в перчатках. Закупили антисептики для гостей, звісно. Посуд пластиковий, ну, тобто пластиковий або крафтовий, бумажний, ну, одноразовий посуд. Також літній майданчик, він також з дотриманням норм, тобто між столами є збережена дистанція 1,5 метри, а також умова не більше 2 осіб за одним столом. Ну, тобто трішки змінилися взагалі умови, ну, працювання, умови обслуговування, тому що зберігати дистанцію між гостями, так, трішки все по-іншому, трішки, можливо, незручно, ну, але є такі вимоги карантину. Скучили за своїми гостями вже? Так, скучили, ми вже бачили перших гостей, вже в перший день наші постійні відвідувачі, вони вже встигли до нас завітати одразу. А гості за вами що говорять, чого їм не вистачало? Що говорять? То взагалі всього не вистачало, ну як і нам, не вистачало спілкування, не вистачало цієї атмосфери якоїсь, елементарно там посидіти десь на вуличці, так, там, тобто відпочити. Ну, цього не вистачало, напевно, багатьом. Скільки у вас наразі на літньому майданчику столиків? Ну, у нас є верхній майданчик літній та нижній. Знизу у нас 2 столики, за кожним з них по 2 стільця, і зверху 4, також за кожним з них по 2. Тобто, загалом ми можемо посадити 12 осіб. Отак. Це якось виручає ресторан у період карантину, тобто, як ви були зачинені 2 місяці. Це як приносить якийсь прибуток? Ну, я розумію, що мало часу пройшло, тим не менше. Ну, я вам так скажу, якщо ви, ну, знаєте, так, ще до карантину, вже протягом 9 місяців, у нас на вулиці тривають ремонтні роботи. Ну, тобто нам і тоді було складно, при тому, що працював весь заклад, так? А зараз, коли працює лише літній майданчик, ну, я не можу сказати, що це якось допомагає, тому що, ну, дивіться, літній майданчик, так, він складає 20% з, ну, тобто, з усього закладу. А з умовою того, що там сидить по 2 особи, це 10%. Ну, тобто він так фінансово він не виручає нас ніяк. Це чисто так для забезпечення, тобто місць робочих офіціантам, котрі, ну, весь карантин були вдома, тобто не працювали. Співвласник вашого ресторану у нас був на початку карантину, і ми з ним говорили про те, що скоротилися робочі місця в вашому закладі. Так, як на сьогодні, от ви говорите, забезпечує роботу, ну, зарплатню для офіціантів і для кухарів? Скільки залишилося робочих місць і, ну, хто ці люди? Ну, дивіться, зараз в нас працює кухарі, тобто в нас на одній зміні, так, працює один кухар, один офіціант або адміністратор та бармен. Ну, тобто на початку карантину, так, коли взагалі ми дізналися, що, ну, тобто зачиняються заклади, ми обговорили з командою, готові взагалі вони продовжувати працювати. І, ну, звісно, попередили, що буде дуже непросто, дуже складно, та зарплатня, тобто, буде знижена на 50%. На що команда погодилась, тобто, і ми почали, ну, працювати далі. Тому, ну, місць, ну, стало менше, звісно, деякі взагалі просто, ну, тобто, не працюють зараз з нами, ну, там, знову ж таки, дехто просто не став працювати в період карантину, тому зараз вони вдома. І, ну, ми будемо вже формувати команду, вже з тою командою, котра от працювала з нами протягом всього карантину.
Що змінилося в меню вашого ресторану? Щось, можливо, ви прибрали, щось додали, чи просто прибрали? Ну, у нас зараз, ну, тобто, як і в карантині, так, протягом всього карантину, так і зараз, коли відчинився літній майданчик, в нас було скорочене меню, тобто, всі позиції, які в нас є, вони є, вони трішки просто їх, ну, менше стало. Ну, тобто, так дуже не змінилося, просто трішечки... Трішечки воно... Утислося, так. І, ну, тобто, ну, зараз, наприклад, ми працюємо над новими стравами, над розширенням меню вже, аби для того, там, коли вже відчинилися всі заклади, вже всі почали нормально працювати, тобто ми могли, так, дещо нове прознести до закладу. Коли ж всіх цікавить запитання, чи, можливо, ви володієте інформацією, коли все почне працювати в докарантинному режимі, ну, от... В повноцінному, чи є така інформація? Насправді, ну, тобто, ми не знаємо. Тобто, дехто каже 22 травня, але це дуже, дуже навряд чи. Ну, тобто, ми не знаємо, коли це буде. Все дуже незрозуміло. Ну, тобто, ми будемо чекати вирішення Кабінету міністрів, і тоді вже будемо знати всі, я думаю. Скажіть, відвідувачі, гості вашого ресторану приходять до вас в масках, чи є у вас на вході санітайзери, ну, тобто, якісь правила безпеки для, і правила поведінки саме для гостей? То, що офіціанти в засобах гігієни особистої, це я зрозуміла, а от гості? Так, звісно, в нас на вході є там спеціальне місце, де розташований антисептик для гостей, звісно. Також ми кожні 2 години обробляємо столи дезінфікуючим засобом. І, звісно, так, гості, ну... Не всі приходять в масках, я вам так скажу, але ну тому що ну елементарно їсти, звісно, ніхто так в масці не буде. Тому не всі приходять в масках, але є так, ну, більшість дотримуються, приходять в масках. В перчатках не всі, але також я бачила, що гості приходили в перчатках. Ну, це ми ж не заборонимо, знаєте, ну людина. Ну, в нас є одноразовий посуд, так, ми дотримуємось дистанції, ми дотримуємось всіх норм, тобто ми зі своєї сторони забезпечуємо, так, якусь безпеку. Тому, якщо, я думаю, гості там, не знаю, хтось прийде без маски, воно ніяк не вплине на це. Скажіть, як люди реагують на одноразовий посуд, адже, ну, у вас достатньо хороший ресторан. Дуже цікаво. І от коли ти приходиш і бачиш одноразовий посуд, або там вино, яке тобі виносять в одноразовому стаканчику, якась є така, ну, не знаю, відторгнення, можливо, чи щось таке? Ну, насправді, самим, так, коли ми виносимо, тобто офіціанти працюють, це дуже незручно, це дуже... Ну, ви самі, да, я думаю, розумієте, коли ти їсиш не звичайною виделкою, так, а виделкою пластиковою, котра в тебе ламається, поки ти їш, або там ще щось. Тобто це дуже незручно, ну, не знаю, некомфортно. Знаєте, коли ти виносиш гостю вино або пиво, там, наприклад, да, тобто в такому стаканчику, в пластиковому, це, ну, якось так дуже некомфортно, але, ну, це карантин, тобто є певні вимоги і... Ну, це для безпеки кожного з нас. Тому, ну, а що робити? Ну, а що робити, так, дійсно. Якщо за улюбленими стравами, то, в принципі, можна і з одноразового посуду. Так, знаєте, у нас також ми ж там, наприклад, ну, тобто, скрізь використовуємо це. І навіть деяким навіть це подобається. Тому що це, знаєте, такий природа, ну, дехто навпаки, так. Ніби пікнік. Так, ніби пікнік. Ну, тобто. Під час от жорсткого карантину, да, от, до пом'якшення, як працював заклад? До пом'якшення карантину. Дивіться, ми працювали на доставку. У нас була доставка по всьому місту. У нас було декілька кур'єрів, також декілька змін. Вони працювали кожного дня. Ну, тобто, весь карантин ми працювали на доставку. Самовивозу в нас не було. Ми його заборонили, ми дотримувалися. А вже коли відкрили самовивіз, ми почали ним користуватися, звісно. Тобто, вибачте. Дуже мало людей, котрі, ну, взагалі доходять до закладу. Ну, тому що, ну, знову ж таки, там ремонт вулиці, це все незручно, не дуже комфортно. Тому навіть якщо коли самовивіз відкрили, тобто людей не стало там набагато більше. Ні. Що по цінам? Чи піднялися ціни, чи знизилися ціни? Ціни трішечки піднялися. Це через те, що піднялися ціни в наших постачальників.
Ну, тобто вони піднялися десь приблизно на 20-30%, десь так піднялися. Це у постачальників? Це у постачальників, так. У нас піднялися ціни десь на 15%. Тобто ви, якби, такий зробили баланс, так, між... Так, трішки баланс, звісно, тому що, ну, ми всі розуміємо, всі люди, розуміємо, що таке карантин, що таке люди без роботи, коли немає фінансового... Ну, якогось прибутку. Прибутку, так. Тому, ну, ми збільшили лише на 15%. А от перші люди, які до вас прийшли, це ваші постійні відвідувачі, чи хтось, можливо, новий? Ну... Ні, це були постійні відвідувачі. Ну, саме перші гості в перший день це були постійні відвідувачі. А потім, знаєте, були взагалі, тобто, люди такі нові обличчя, тобто, яких, ну, до цього не бачили. А потім знову ж таки постійні відвідувачі. Тобто, перші це, напевно, ті, от взагалі, хто так довго-довго чекав, коли ж відчиниться заклад. Тому це були постійні так відвідувачі. От ви говорили, що під час карантину жорсткого працювали на доставку. Чи більше було замовлень на доставку, ніж, ну, там, коли ви відкриті були на, там, на відвідування? Так, звісно, тому що, ну, знаєте, воно, коли працював заклад в повному обсязі, то якось воно руки не доходили до того, аби доставку ось якось розвинути її повністю. То, знаєте, карантин – це така от змога, ну, для нас розвинути доставку повністю. Тобто, тому, звісно, так, на доставку було багато замовлень, але, знову ж таки, не кожного дня, так, тобто, ну, так, напливами. Було багато, було менше, також в залежності від години дня, так, ну, від часу дня. На вечір було набагато більше замовлень, звісно. У нас, ну, було і по 4 кур'єри в день працюють, ну, тому що в нас по всьому місту доставка, це достатньо далеко, якщо там. Чи вистачало рук у вас? Ну, мається на увазі, якщо скоротилась кількість персоналу, відповідно, а доставки стало більше, як виходили з положення? Своїми силами виходили. Ну, тобто, ми працювали, і власник працював, і я працювала. Ну, тобто, як могли насправді. Ну, тобто, тому що дуже складно було когось і знайти, так, і тим паче карантин. Ну, тобто, тому так, своїми силами, ну, було складно, дуже складно насправді, тому що це зранку до вечора, до 12-ї ночі, десь там до часу. Тим паче, що ми ж, ну, тобто, транспорт не працює. Зранку треба всіх забрати, привезти на роботу по всьому місту. Ввечері треба всіх розвести по своїм домівкам. Тому, ну, тобто, ну, складно було. Ну, так. А що з орендою? Як орендодавець, ну, не знаю, як ви сплачували орендою? Ну, нам пощастило насправді, тому що в нас, ну, тобто, наш орендодавець, він пішов нам на зустріч, він зовсім відмінив нам сплату оренди. Це, ну, дуже, ну, нам допомогло, тому що я взагалі не знаю. Ну, тобто, в таких умовах жоден підприємець, ну, тобто, заклад, да, там, це, ну, неможливо сплачувати оренду взагалі. Ну, у нас залишилися, звісно, комунальні послуги, які ми сплачували, і, ну, обов'язкові налогові платежі, звісно. Так, ну, якби була ще оренда, я не знаю, тобто, це... Нереально краще було. Я не буду про це думати. Тому що... Ну і не треба. Тобто, скажіть, якщо отак от, ну, підвести якусь таку рисочку, да, перед пом'якшенням карантину, до сьогоднішнього дня, можна сказати, що у вас заклад гідно, достойно пережив цей карантин? Так, я вважаю так. Ну, тому що дійсно, ну, ми тримаємося на плаву і, ну, потихеньку, складно, своїми силами, але, ну, я вважаю так, що ми пережили карантин. Що стосується ваших, ну, не можу сказати конкурентів, бо в сьогоднішніх умовах це люди один одному мають бути друзями і, не знаю, партнерами, да? От, що стосується ваших колег, так, інших рестораторів, можливо, чули, хтось закрився. Хтось, можливо, не знаю, взяв якусь паузу. Ну, я не буду... Можна заклади не називати? Так, я не буду, ну, але і так, я знаю. Ну, тобто, є, це, можливо, ну, тобто, це не обов'язково саме заклади, але це підприємці, котрі мають свою власну діяльність. І так, є такі орендодавці, ну, тобто, котрі не прибрали орендну плату, і вони вимушені були зачинитися зовсім. Ну, тобто, це є таке, дійсно. Є таке. Так, а просто. З постачальників хтось якось відійшов в сторону, можливо? Ну, так от, протягом карантину були такі, котрі не працювали, але взагалі то всі залишилися. Ну, тобто, ми не використовували
Алкоголь, так, ну, тобто ми його не продавали, тому я не знаю, як постачальники алкоголю, але, ну, тобто, що стосується кухні, то так, тобто всі працювали взагалом. Спрацювали. Дивіться, ну, якщо вже говорити про, знову ж таки, постачальників, напевно, зараз, ну, я так собі думаю, зріс попит на одноразовий посуд. Дуже зріс. Це взагалі якась проблема зараз, те, що ти замовив, отримати. Тому що ще до послаблення карантину, тобто коли потрібні були нам якісь, не тільки посуд, а тобто сама упаковка одноразова, ну, тобто, яку ми використовуємо, тобто ти замовляєш, а її немає, і там буде вона десь через місяць. Ну, тобто є таке, тому що вони кажуть, теж всі розібрали, все, нічого немає. І одноразовий посуд також, тобто є, ну, те, що ось я, наприклад, хотіла, аби ми використовували саме це, так, після послаблення, а його просто немає на складах в них. Вони також очікують, тому що великий ажіотаж дуже великий. Ну, поки що справляєтеся. Так, справляємося, звісно, ну, потихеньку, так, ну. Ну, я ж кажу, ви знаєте, в нас просто, ну, не знаю, 12 посад, ну, місць. І, ну, немає, можливо, такого ж використання ще. Ну, ми ще не зрозуміли сьогодні. Ну, напливу людей просто ще немає. Так, немає напливу людей просто, тому, можливо... Можливо, в соцмережах пишуть там, ну, на сторінці вашого закладу, що люди побоюються прийти, ну, поки що вийти. Чи не було такого, не читали? Та насправді... Ні, знаєте, навпаки. Ну, ще не всі постійні гості до нас дійшли, але, ну, тобто, не знаю, через що. Але, ні, ну, я такого, наприклад, не читала, ніде не бачили, що там хтось боявся чогось чи ще щось. Ні, такого не було. Ну, тобто, люди ще дійдуть. Люди дійдуть, я гадаю, так, тим паче, що, ну, зараз робоча неділя, так, ну, тобто, ще працює. Це в понеділок був вихідний, і понеділок, насправді, у нас такий весь день, ну, гості були один за одним, так, потихеньку були. А вже вчора, так, у вівторок, то можна було побачити, що це робочий день, тому людей менше, тобто... Бізнес-ланч у вас залишилося? Ну, зараз ми, поки що їх немає в нас, але так, ми плануємо, звісно, щоб бізнес-ланчі також були, тому що, ну, тобто люди на роботу ходять, обідати десь треба, тому так, ну, ланчі вони повернуться. Сподіваюся, ми всі повернемося в нормальний ритм. В нормальне русло, в нормальне робоче русло. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Я бажаю вам вдячних гостей, я бажаю вам процвітання. І, ну, напевно, що всі чекаємо відкриття всіх ресторанів та розважальних закладів. Шановні телеглядачі, зберігайте спокій, зберігайте здоровий глузд, бережіть один одного і тим швидше закінчиться цей карантин, і ми вийдемо на вулиці, будемо обійматися, ходити в ресторани, в розважальні центри і тішитися життю. Тим не менш, не забувайте посміхатися, мити ручки та не ходити там, де є велике скупчення людей. Та не перемикайте телеканал відкритий, адже ми для вас підготували безліч цікавої інформації. У нас була Анна Сервіра, співвласниця одного з ресторанів Дніпра, та я, Наталія Гейман. Ми бажаємо вам всього найкращого. До побачення!